Привіт! Сьогодні ви бачите у мене на столі те, що я дістала із холодильника. Давайте спробуємо разом приготувати якийсь десерт, щоб він був смачний, щоб його дуже було багато, і щоб це було недорого, і щоб це готувалося дуже-дуже швидко. Ви можете приготувати просто запіканку із сиру, із яйцями, додаючи сметану, чи кефір, чи йогурт. А я сьогодні хочу приготувати самий справжнісінький торт. Торт-пиріг. Спочатку що? Зараз ми зробимо тісто. Для тіста я візьму яйця, цукор, сіль, ванільний цукор, розпушувач, олію, сметану і борошно. Це те, що, бачите, в мене є, мені потрібно, я зараз буду брати, а потім зважу і скажу вам, скільки потрібно всього. Починаємо. 160 грамів сметани я змогла вичавити із того пакета. Візьму 3 столові ложки цукру, 10 столових ложок отаких борошна, це десь 250 грамів, 100 мл олії, 10 грамів розпушувача і дуже добре додати сюди якийсь ароматизатор. Хочете миндалевий, ромовий, апельсиновий, я, мабуть, додам апельсинову тишки. Якщо у вас є цедра, це ще краще. Що я зараз роблю? А, я забула за яйця. Ми візьмемо 2 яйця. Вибиваю 2 яйця, нічого не відділяючи, і додаю сюди цукор, трішки солі, дрібочку. І починаю це все збивати. Сюди додавайте ванільний цукор, якщо ви будете його додавати. Я додавати його не буду, тому що додам ароматизатор. Все це збиваю міксером. І починаю це міксером. Я це все перемішала, щоб цукор розстав. І зараз на маленькій такій швидкості додаю олію. Досить. Додаю сюди сметану, що ми там нашкрябали з вами. Перемішую. Так, і тепер до просіяного борошна додаю розпушувач. І все, як завжди, швиденько змішую частинами борошно і розпушувач, і тісто готове. І відразу вімкніть духовку, 180 градусів нехай прогрівається. Поки ми швиденько зробимо таку сирну масу, духовка в нас нагріється. Все, додаю борошно, вимішуючи. І пироги це на глаз. Що стосується там ото запіканок, то там деякі готують із манкою, з борошном. Я якось приготую обов'язково. Іншим разом у мене є рисове борошно, і от я хочу проекспериментувати, що вийде, якщо робити чи сирники, чи запіканку, використовуючи саме рисове борошно. Так, все, вмішую. Зараз дуже цікаво, дивіться, я борошно майже все додала, а тут залишилася така хороша ще столова ложка. І я не додаю, тому що я дивлюся по консистенції тіста. Дивіться, воно таке, бачите, широкою такою стрічкою із лопатки стікає, тому що яйця різного розміру. Сметана буває 15%, 20%, тобто рідша. Отака структура тіста повинна бути. Тобто ви дивіться не по самому борошну, а по тому, дивіться, яке у вас тістечко гарне. О, немає ніяких тут у нас рудочок. Все, це швиденько в сторону. Зараз починаємо готувати саму цю сирну додачу, але вімкніть духовку. 350 грамів у мене тут тиру. Він такий, бачите, невологий. Додам сюди зараз 3 столові ложки звичайного йогурту, можна сметани, можна кефіру. Цукор теж 3 столові ложки. Солі дрібку. І далі нам потрібний крохмал. Але крохмаль кукурудзяний. Будемо додавати пізніше. Зараз я додам сюди 2 яйця. Ванільний цукор додамо. Ой! Починаю погружним подрібнювати цю масу.
Сам стан цієї сиркової маси, дивіться сам, якщо ви хочете, щоб були маленькі такі грудочки сиру, залишайте. Ні, значить перебивайте. Це все залежить від часу, скільки ви будете перебивати сир саме погружим цим блендером. Додаю сюди 3 столові ложки крахмалю кукурудзяного і перебиваю. Дивіться, яка маса. Вона не повинна бути у нас дуже густою. От, бачите, так падає. Так, готове. Тепер я беру форму і добре змащу її маслом вершковим, щоб не прихватилося. Ви можете на пергамент, будь ласка. Тепер отак пальчиками, тому що тут такі нерівні ці стіночки. Повністю потрібно заповнити вершковим маслом. Так, все. І трішечки присипаю борошном. Я просто дуже полюбляю такі рецепти, з якими не потрібно там возитися 3 години. Так, зараз я зоставлю десь 2 ложечки цього тіста, а це висипаю сюди в нашу форму. Трішки я залишила тут тіста. Так, тепер я його отак розподіляю по формі. І тепер виливаю, підніму ще так знизу. Та сама лопатка, не страшно, щоб у мене тут не було на дні крохмалю. Отак. Ви можете сюди родзинки додати до цього сиру. Це ви, як ви бажаєте. Накриваю наше тісто цією сирною масою. Все дуже просто. От я ж кажу, що такі пироги – це те, що потрібно. Тепер, ні-ні, я не забула за тісто. Але знаєте, що я забула? Я не додала ароматизатор, але не страшно. Отак, трішки, щоб рівненька поверхня стала. Отак, покрутила. Тепер беру це тісто і отак ложечку її трішки у водичку і ложечкою чайною викладаю такі кульки. Та я небагато залишила тіста, тому в мене такий маленько. Тепер я взяла прямо з морозилки вишню і отак на ці, на це тістечко, трішки так притоплюючи, вишня буде. І я взяла прямо в пакетику смородину чорну. Давайте, ой, отак зробимо смородинкою. Хочете, щоб більше було ягоди? Давайте більше. Зараз це все зробимо. Так, ну досить. Все, відправляю в духовку. Давайте подивимося, що у нас 40 хвилин пройшло. Я дивилася, якого кольору. Ой, дивіться, як гарно. Як гарно. Зараз я беру дерев'яну. Ой, я думала, це сире. Воно вже, бачите, тут готове. Так, ще трішечки. Ще зараз поверну. Тут все сухо. Ось тут трішечки. Зараз я поверну, ще 5 хвилин і дістаємо. Ай, яка краса. Яка краса, дивіться. Ах, краса. Все, хай трішки охолоне. І ми потім, його краще через 15 хвилин дістати з цієї форми на решітку. І він повністю, як і сирник, повністю повинен охолонути. Повністю. Зараз я взяла таку лопаточку і пройдуся по краєчкам, начебто нічого не пристало, все добре. Тепер я беру таку тарілку, щоб швиденько зараз перевертаю, і потім беріть тарілку, на яку ви будете викладати цей пиріг. Так. Опа. Перекинули. Зараз, дивіться, як гарно все від'єдналося. Гаряче, а. Дивіться, як гарно, а. Просто прекрасно. І тепер швиденько цю тарілку і перевертаємо. От! О! Що, звичайно, цей пиріг потрібно вже їсти, коли він повністю охолов. Але він ще трішки тепленький, а мені хочеться вже його скуштувати. Тому зараз відрізаю. Навіть без лопатки беру. Бачите, дістаю. Яка красота. Подивіться, як він гарно тут дивиться на розрізі. Тут менше. Дивіться, скільки тіста ось. Вам видно? Тісто і сама сиркова ця маса. Потрібно було трішки тісто тоньше,
щоб було більше зверху, прямо густенько, можна навіть тоненько залити так тістом і потім ягоди. Але вийшло так. Давайте скуштуємо. Можна брати прямо так, шматочком. Дивіться, як гарно. Поближче подивіться, яка структура сама тіста. Щоб не казали, що щось не пропеклося, там щось погано вийшло. Просто чудово, просто чудово. І давайте вкусимо. Да, ніжно. Так, бачите, сьогодні з холодильника все ми використали. І отаке тісто можна готувати, воно таке ніжне-ніжне. Зараз я трішки цього тіста відламаю. Дивіться, яке воно ніжне. Воно не вологе таке, що, знаєте, як ото із сиром. Дуже смачне, дуже. Я дуже-дуже задоволена. Отак, не потрібно там якісь рецепти на 4 листки. Якщо взяти тісто, то воно все однакове. Все однакове. Там більше здоби, тут менше здоби. Тому, будь ласка, не пишіть мені, що оцей рецепт той готував, той готував. Звісно, хто може включати газову плиту, хто може взяти просіяти борошно і хто має бажання, той буде готувати. Я бажаю вам здоров'я. Мирного неба над головою, готуйте, хай у вас виходить. І ще раз кажу, з простих інгредієнтів можна приготувати отаку смакоту. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтесь!